вот тут. Валя, як ти там? Ми усі тут загинемо у цій роздягальні. Я не хочу знайти трупи. Ярик, двері! Я не проживу так довго. Це ти в усьому винен! Ненавиджу! Доки джерело витоку хлору не знайдено, це наш об'єкт. Ви по порядку себе? На тих двох викликах змішалося все. Діти, війна, брехня і образа. А заварили всю ту кашу чоловіки, які не могли зізнатися ні собі, ні своїм рідним, що потребують допомоги. Ви дивитеся виклик. Мене звати Світлана Усенко. Сильні та безстрашні так само бувають безпорадними. І тоді катастрофа неминуча. Повернись, кому кажу! Вернися по-хорошому! Ти де? Я все одно тебе знайду! В мене не сховаєшся! Ой, дірімуса ти мала. Твою ж мать! Перший герой цієї історії – військовий. Нещодавно повернувся зі сходу, був важко поранений. Але, схоже, мирне життя давалося йому ще важче. Натомість інший чоловік, успішний підприємець Віктор, навпаки, завжди був людиною спокійною та врівноваженою, але останнім часом дружина не впізнавала його. Ми мали піти в зоопарк. Ну, потерпи, доню, скоро поїдемо. Тут навіть вікон немає. А ми надовго? Документи знайду і поїдемо. Треба відправити сьогодні, щоб поставку на митниці не затримали. Я хочу подивитися на панд. Світ не крутиться навколо тебе. Це моя робота. Оплачує тобі і зоопарк, і всі витребеньки. Ну ти як застудишся, ну зовсім нестерпний. Ну вибач, я не хотів. Але дайте мені кілька хвилин. Скоро поїдемо. А коли ти вже до іншого офісу переїдеш? Щоб було хоч де речі складати та документи? Є! Знайшов. Зараз підписую і їдемо. Нормальний офіс. Мені місця вистачає. І дешево. Ну, в тебе і срач. Хочеш, я все поскладаю? Можу по феншую або за алфавітом? Не треба. Що сталося, доню? Боже, чешеться. Зараз. Підемо на вулицю і тобі легше стане. Вітя, мала задихається. Ми на вулиці тебе зачекаємо. Пішли. Угу, я скоро. А де ключ? Ну, має бути там, той ключ. Теж він є. Немає. Немає. Але він повинен бути тут. Слухай, ну і смердить. Як у лікарні. Ця сволота так і зробила по-своєму. Марина, це хлор. Клятий сусід привіз балони з хлором на зберігання. Я ж казав, що поліцію викличу. Вітя, шукай ключі. Іди. Я не можу сам. Потрібні рятувальники. Слово «хлор» для ДСНС – вже сигнал тривоги. Ми пам'ятаємо, як у 2017-му в аквапарку Харкова його випарами отруїлися 20 людей. Згодом у Хмельницьку до лікарні потрапили діти. Тож першими на той виклик виїхали хіміки ДСНС. Саме вони мали встановити джерело витоку отруйної речовини. Кисла вже в дорозі, має зв'язатися з потерпілим.
Ох, Кисла, дав же Бог фамілію. Що тобі кутовий та Кисла ніяк заспокоїтись не дасть? О, Грішенька, за кілометр чуть не кинеш. Скільки разів казати? Анжела, нормально. В тебе просто упереджене ставлення. Макаров, головне, щоб у тебе було гарне ставлення до неї. Класне ставлення. Як у тебе обзивалки за прізвищем останній раз в школі чув. А ти для школяра занадто кремезний. Так, Грішеньку на другий рік залишав. 8 разів. 8 тисяч разів. Макаров, давай, поїхали! Давай, Гріша, вже їдемо! Ей! Кисла, Журавель, що з людьми в гаражі? Вони заблоковані, витік газу десь по сусідству. Зрозуміло, дай їм на становище робити, ми виїжджаємо. Так, швидше, серед потерпілих вагітне. Заклейте вентиляцію та накрийте її вологими ганчірками. Зробіть пов'язки на обличчя і дихайте через мокру тканину. Ми вже їдемо до вас. Маска. Звичайно, це не дуже чудовий захист від хімії. Все ж таки, хоч якась перепона. Давай, напевно, штук по 5 разом, щоб хоч якось можна було дихати, так? Доцю, не бійся. Тато все виправить. Тримай мотузку. Доцю, обв'яжи мотузку навколо себе. Тримайся, я тебе витягну. Не можу. Мусиш, роби те, що я скажу. Я не можу, мені болить. Валя, обв'яжи мотузку навколо себе. Це не страшно, так треба. У мене рука болить. Ти маєш це зробити. Ти мусиш терпіти, тільки так можна вижити. Допоможіть. Моя дитина впала в яму. Їдемо в приватний сектор. У недороблений колодязь провалилася 7-річна дівчинка. Батько намагався сам витягти, але не вийшло. Знайома ситуація. Пару місяців тому виїжджала на схожий виклик. Злиховіє? Мамо, забери мене, тут холодно. Глибина 4-5 метрів, Діаметр невеликий. Так вузько, що я не пролізу, ну будь-хто з дорослих теж. Порода м'яка. Почнемо розкопувати, може статися сум ґрунту. І дівчинку завалить. Ну що, витягли дитину? Ну, звичайно. Дивно, що батько так довго не викликав рятувальників, що сам намагався витягти. Купу часу втратив. Нічого не дивно. Це ж потім всі з нього сміятимуться, що він сам не зміг впоратися з малою дитиною. Якби на його місці була мама, то нормально просити про допомогу можна. Чоловік... Він сам має з усім впоратися. Самостійно. Гена, ми все ще про цей виклик говоримо? Чи це вже щось особисте? Це зараз ми через мою чоловічу солідарність перейшли на особистості? Добре. Тож, чи має чоловік право на помилку? Чоловік має, рятувальник на роботі ні. Золоті слова. Та ви чого? Та разом ми впораємося. Ми ж команда. Ага. Коли ми їхали на той виклик, ми вже розуміли, що ситуація дивна.
Бо зазвичай батьки телефонують нам, коли їхні діти у біді. Але того разу чоловік тривалий час намагався врятувати дитину сам і тільки втратив дорогоцінний час. На вулиці було досить холодно, а у криниці температура була ще нижчою. Дівчинці загрожувало переохолодження. Доці, як ти? Рятувальники вже їдуть. Тримайся. Не бери маму, розкажи їй. Не можу, доцю. Вона нас зрадила. Сховаємось у туалеті і зачинимо двері. Давайте, давайте, швидко, швидко. Не можна. Очі пече. Мамо, ми помремо? Ні, ну що ти, донечка? Тато обов'язково нас врятує. Він не дасть нам померти. Потерпілі зробили все, що їм наказали рятувальники. Втім, чоловік дуже нервував. Та це й не дивно. З ними була дитина, а дружина до того ж була вагітна. Втім, пізніше з'ясувалося, що причина його незграбності була зовсім в іншому. Не тільки важка контузія була причиною дивної поведінки чоловіка у приватному секторі. І це одразу кинулося в око рятувальникам. Донька впала в яму. Спробував витягнути, не зміг. Вона плаче. Каже, рука болить. Можливо, перелом. Сосна, 91-й. Швидка вже в дорозі? 91-й, Сосна. Так, вони вже їдуть до вас. Як доньку звати? Валя. Валя. Валя! Ти мене чуєш? Чую. Ми рятувальники. І зараз тебе витягнемо. Не бійся, добре? Валя, тримайся, все буде добре. Я з тобою. Тепер ясно, яку слабину дав батько? Та ясно, ясно. Тут сантиметрів 40. Якщо хтось з нас влізе, то теж застряне. Яка глибина ями? Не пам'ятаю. Помірюю дідівським способом. Один. Два. Три. Чотири. Валюш, тримай рукою мотузку. Угу. Відпускай. Глибина десь 4-5 метрів. Так, ми можемо вибрати велику яму, вже з неї пробити тунель, через який дістанемо дівчинку, але... Потрібен екскаватор. Буде дуже довго, якщо самі копатимемо. Так, Клименко, наміть яму лопатою, Гліб, спусти дівчинці чаю погрітися. Робиться. А я викличу екскаватор і психолога. Сосна, 91-й. 91-й, Сосна. Потрібен екскаватор і психолог. Вас зрозуміла. Ми бачили, що психологічний стан батька дівчинки був нестабільним. До того ж, він був на підпитку. Тому, аби не піддавати ризику рятувальної операції, ми вирішили тримати чоловіка під пильним наглядом нашого психолога. Та ну, де він? Та ну йохне, я цей навігатор зараз в вікно викину. Прямо біля точки стоїм. Ну чи я тупий? Ну тут реально немає ніякого заїзду. Макарова, я тобі завжди казав, інтернет від лукава. Гриш, давай, нас люди чекають. О, хіміки теж блукають. Макарова, уточни у диспетчера, щоб не лише каву їй носити. Давай, бандурочка, давай, давай. Алілуя. Садова 15, коротше, нам от сюди. Закиньте собі. Ну як, легше дихати? А ну-ка! Все буде добре, моя хороша. Скоро нас врятують. Обіцяю. Обіцяю. Хочеш мультики подивитися? Так. Зараз. Ну що, мультики про принцесу, так? Тримай. Так.
Дох, падлюка, не вмикається. Вітя, ну це якесь замкнене коло. І я свій телефон дома забула. А що з твоїм не так? Та отак. Втопив, блін. Ну, тільки не зараз, прошу. Вітя, а якщо ми тут помремо? Я цього не допущу. Як тоді? Так. Коли ти мало з мосту стрибнула через дурне, нещасне кохання. Але я ж тоді вагітною була. І мені здавалося, що іншого виходу не буде. А потім ми одружилися. І в нас народилася Настя. І всі ті роки, що ми разом, були найкращими у моєму житті. І в моєму також. І буде ще більше. І з нашим сином. Я не проживу так довго. Валечка, зараз я тобі спущу чай, рацію та ліхтарик. Чуєш мене? Чую. Ми не дістанемо. Ну, звичайно, дістанемо. От тільки ти чай вип'єш і одразу дістанемо. Екскаватор вже їде. Все добре, але треба буде обережніше працювати, щоб ґрунт не обвалився. Не повинен, земля задубла. Ти яму намітив? Як бачиш. Микола, чуєш, нам потрібна буде драбина. Принеси, будь ласка, з машини зараз. Так, потрібна ще одна лопата. У вас є? Має бути у сараї. Показуйте, де. Валечка, тримаєш? Зараз я тобі розкажу, як користуватися рацією. Ось тут. Що сталося? Ти що наробив? Що? Що? Там. Миша! Іра, Іра, так ти мишей боїшся? Не смішно. Добре, не сміюся, в кожного свої слабкості. Боже, який хороший, ти гля. Бери, що потрібно, і не берися. Добре, ти нам не потрібний, біжи. Туди лопата? Має бути десь тут, напевно. Ти не знаєш, що в тебе йде лежить? Чи ти сюди через мишей не заходиш? Он же ж вона в тебе. Прямо за спиною була. Чи, може, і будинок не твій теж? Так, глянь, приїхали і всім пофіг. Хто там, що там, глянь, жодного охоронця. Макаров, не рви серце. Гріш, ну гаражі ж на сигналізації, правильно? Ярік, ну давай прогуляємось. Так, команда хіміків шукає витік хлору, ми шукаємо потерпілих. Артем Васильович, доки джерело витоку хлору не знайдено, це наш об'єкт. Тож чекайте, поки ми не перекриємо викид хлору. Хлопці, перевірте територію офісу. Так, поки вони перевіряють територію, готуй пінну атаку. Готовий! Піногенератор за тобою! Жила, забери постраждалого, хай зорієнтує, де його шукати. А тут номерів навіть немає. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Немає зв'язку. Дивно. Набери ще раз. Що там, ні? Та, коротше, вихідний, всі гаражі закриті. Ну. Ой, дідько. Сосна, 71-й. Треба знайти власника гаражного кооперативу, що на Садовій. І дізнатися, в якому офісі шукати орендаря на ім'я Віктор. Це терміново. 71-й, Сосна, вас зрозуміла. Командир, піна готова. Вітя, ти мусиш мені розповісти усю правду. Адже ми можемо тут померти. І повір, останнє, що я хочу від тебе почути зараз, це брехню. Я не побачу, як наш малюк зростатиме. Та що ти таке кажеш?
півроку тому мені діагностували агресивну форму розсіяного склерозу. Валюш, ти як? Вже зігрілася? Трошки, а тепер ви мене дістанете? Ну, звісно. Зараз приїде ескаватор, і він вміє копати, як 100 людей разом, уявляєш? І дуже швидко тебе витягне. Пані капітан, чоловік щось хоче сказати. Словом, це все ділянка, хата, це не моє. Я б спитаю Валі, чи це взагалі її батько, я викличу поліцію. Ні. Не потрібно. Не потрібно, все добре. Руки прибери! Все гаразд, я нічого поганого не зробив. Валя справді моя донька. Цей будинок і ділянка не мої. Вони мого побратима. Він мене попереджав про яму, але я забув. Де побратим ваш? Покличте його. Та як? Він в АТО. Нехай тато йде геть. Валю, пробач, сонечко. Валю, доцю, пробач мені. Так, ми потім розберемося, що ви там накоїли. А зараз мовчки відходимо і не заважаємо. Нарешті. Привіт. Привіт, Оксана. Проходь, тут у нас така ситуація. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Щось не відповідає, це Віктор. Так, будемо різати двері. Макаров, неси бензоріз. Можливо, вони не ковтались хлору і знепритомнювали. А може, іще гірше. Так, що це за припущення? Хай твої краще швидше знайдуть витік і ліквідують його. А то ми стоїмо тут, приїхали, наче на прогулянку, час тільки гаємо. 71-й, це Сосна. Зв'язали з власником гаражів. Він за містом і при собі не має контактів орендарів. Згадав тільки назви кількох фірм. Ну так знайдіть номери за назвами фірм. Мені терміново треба знати офіс, в якому працює цей Віктор. З ним дитина і вагітна дружина. Вас зрозуміла. Дивлюсь, Кутовий, з новим командиром у тебе ентузіазму побільшало. Так, може, і вам треба начальство змінити? Ой, Гриша. Рятувальники нервували, адже знайти з-поміж однакових боксів без будь-якої нумерації саме той, де знаходилися потерпілі, було непросто. До того ж, зв'язок з чоловіком зник. На іншому ж виклику ситуація покращилась. По-перше, нарешті приїхав екскаватор. По-друге, психологу ДСНС вдалося розговорити батька дівчинки, але всю правду він так і не сказав. Дмитре, ви були на фронті, вам відомо, що таке страх смерті. Саме це зараз відчуває ваша донька, тому нам треба зробити все, аби вона не боялася. Я вас дуже прошу, ви батько, ви для неї авторитет. Ходімо зі мною. Дмитре, скажіть, будь ласка, чому Валя просила, щоб ви пішли? Я щойно повернувся зі фронту. Вона була маленькою, та вона просто не звикла. Я розумію. Допоможіть нам тримати її психологічний стан в нормі. Добре? Ми починаємо. Оксана, підготуй Валю. Підніми ковш, а я приберу розмітку. Валюша, зараз почне працювати екскаватор. Буде трохи шумно, але ти не бійся. Так треба для того, щоб тебе витягти, добре? Так. Молодець, ти дуже хоробра дівчинка. Нас тут багато, і ми всі тебе рятуємо. І тато теж поруч. Валя, доці, ти як? Спокуйсь, мам. Я обіцяю, ми її знайдемо. Телефонуй до дружині. Без неї обійдемося. Я думала, ми з вами домовилися. Робимо все заради вашої доньки. Ну, добре. Алло, це я. Та замовкни ти. Валя зі мною, мого Максима. Пам'ятаєш, як їхати? Витік знайшли. Маємо діяти швидко, щоб газ не поширився по всій території. Дійте, ми слідом підключаємося.
Відбій цей зі сміттєвих баків помить. Це не та доза. Це треба теж ліквідувати, але це не джерело. Несіть сюди ванну, налийте туди воду, будемо занурювати туди ємність із хлором. Готовий, тягни рукав. Немає часу чекати. Там вагітна жінка і дитина, тому ріжемо всі ворота підряд. Давай воду! Давай, давай, давай! Включай! Журавель, я нагадую, поки ми не знайдемо джерело витоку, ви не маєте права вести пошукову операцію. Ви розумієте, що якщо тут в сміттєвих баках було, то скільки його може бути в приміщенні, я не хочу знайти трупи. Ви краще шукайте далі. Ми шукаємо. А ви хоч спробуйте продзвонити офіси. Хоча б виключіть якісь із них, бо зрізатимете ці ворота до вечора. Сосна 71-й, встановили номери орендарів? 71-й ще ні. Потрібно всіх обзвонити! Номерів багато, нам не вистачає ресурсів. Кидайте список, разом буде швидше! Я закінчив, як замовляли. Дякуємо. Обережно. Спускаємо. Давайте я допоможу. Лишіть, ми самі далі. Так, відійдіть, не заважайте. Там моя донька. Знаєте, чому хірурги ніколи не роблять операції своїм дітям? Руки тремтять від хвилювання. Дякую, хлопці. Тримай. Дмитре, заспокойтеся. Там же моя донька. Довіртеся рятувальникам. Купайтесь швидше! Ви мама Валі? Так, Оксана. Ірина Король, ДСНС. Валя зараз в ямі, вона дуже боїться. Спробуйте її заспокоїти, добре? Сюди. Валя, донечко, мама тут! Все добре, сонечко. Тебе вже скоро дістануть. Ти тільки потерпи трошки. Чому ви з поліцією? Він викрав дитину! Ох, ти ж богатьох! Заспокойтеся! Арештуйте його! Він викрав дитину! Та не викрадав я нашу дитину! Вона моя дочка! Заспокойтеся! Відведіть їх звідси, заради Бога. У нас важка спецоперація. Нам сварки тут ні до чого. Шановні, давайте не будемо влаштовувати бійку біля ями. Давайте пройдемо до будинку. Вперед. Як батько може викрасти власну дитину? Ну, а чого ж ви не попередили власну дружину, що забрала дитину? Вона написала заяву. Купайте швидше! Що зникла дочка. Ми маємо скласти протокол. А далі нехай з вами органи опіки розбираються. Вперед! Я відчувала біду. Ти останнім часом був сам на свій. Чому ти мені нічого не сказав одразу? Я не хотів тебе хвилювати. Ти маєш дбати про себе, про нашого хлопчика, а в мене немає шансів. Не кажи так. Це правда. Хвороба швидко прогресує. Я вже втрачаю координацію і зір на одному оці. Ти сама бачила, поклав кудись ключа і забув. Ні, це може бути з кожним. Але якби не це, ми б зараз відчинили двері і вийшли на двір. А за декілька років стане ще гірше. І коли ж ти планував мені про це сказати? Ніколи. Я
Не збираюся бути тягарем. Тому я склав заповіт і вирішив владнати справи. Я хочу, щоб ви запам'ятали мене сильним. Чудово. Тобто ти захотів піти з життя і все за нас вирішив, так? Не смій мене лишати! Треба боротися! Не смій здаватися! Мама, що сталося? Що ти робиш? Все добре, доню, все гаразд. То ми з татом так граємося. Ми знайдемо лікарів, ти чуєш? Все буде добре. Хвороба спадкова. Я бачив, як усе було з моїм батьком. Я не хочу, щоб ви через це проходили. Коли хворів твій батько, не було сучасних ліків. Треба боротися, а інакше краще ми усі тут загинемо у цій роздягальні. Доню. Доню, що з тобою? Вона не дихає. Потерпілий припустився помилки, яка могла коштувати його доньці життя. Категорично не можна робити штучне дихання при отруєнні хлором. При важкій формі отруєння хлором виникає короткочасна зупинка дихання. Потім дихання відновлюється, але вже патологічне, поверхневе, судомне, і людина непритомна. Смерть настає через 10-20 хвилин. Єдина допомога, яку потрібно надати – надягнути на потерпілого протигаз або респіратор і якомога швидше вивести на свіже повітря. Мама, мама, я не можу дихати. Дівчинка почала задихатися, давайте швидше. Валю, Валю, ти мене чуєш? Чую. Валюшка, ми вже близько. Потерпи ще трошечки. Зараз ми тобі інгалятор спустимо. На нього треба натиснути і вдихнути. Зрозуміла? Панічна атака? Слухай мій голос і заплющ очі. Насправді наші рятувальники, вони справжні супергерої. Прямо зараз вони риють до тебе прохід і зовсім скоро вони тебе дістануть. А поки ми з тобою будемо дихати, добре? Бери інгалятор і вдихай ротом дуже сильно, так, щоб я тебе чула. Давай. Молодець. А тепер повільно видихай. Моя ти розумничка. Молодець. Ти все правильно робиш. Клименко, швидше, заради Бога! Майоре, треба швидше! Стрес часто викликає таку реакцію, і люди задихаються. Треба швидше зняти цей спазм, бо він може призвести до зупинки дихання. На щастя, нам вдалося заспокоїти дитину. Та от зігріти її ніяк не вдавалося. Дівчинка сильно змерзла. Так, ну що? Ваш чоловік обіцяє, що залишиться на цій дачі. І більше не буде вам дошкуляти. На жаль, ми мусимо сповістити органи опіки. Щоб наступного разу до такого не доводити, просто подайте на розлучення і все. Розпишіться. Ось тут. О, ось вони всі. Як Валя? Все добре, вона впорається. Дайте мені поговорити з нею. Вибачте, бажано її зараз не хвилювати. Її скоро дістануть. Це ти в усьому винен! Ненавиджу! Я? А хто з коханцем розважався, поки я в окопах сидів? Шановний, ми з вами тільки що це обговорювали. На вихід. Все добре, все добре. Оксана? Мене також Оксаною звати, я психолог. Нам всім зараз треба заспокоїтися. Сідайте. Сідайте, сідайте, дихайте. Послухайте, вашому чоловікові потрібна допомога. Він переживає посттравматичний розлад. Це йому потрібна допомога? Так. Цікаво. Так, а вам легко говорити. Чому ж легко? Нелегко. Мій батько пив. Бив мою мати. Але на відміну від вашого чоловіка, він не був на війні. Тому якщо зараз не надати йому кваліфіковану допомогу, все погано скінчиться для нього. Що? Що ви маєте на увазі? Вибачте, я не хотіла вас лякати. Скажіть, поки він був там, у вас хтось з'явився? Оксана, ви мене вибачте. Зрозумійте,
Він повернувся зовсім іншим. Це інша людина. Вчора кажу, подаю на розлучення. Наче нормально сприйняв. Пішла у ванну, повернулася. А Валі немає. Викрав дитину і довів її до біди. Ну а що робити? Що? І так життя не дасть. Послухайте, ви впораєтеся. Ну ви ж самі це знаєте, бо ви сильна. А я вам допоможу. І йому, і вам, обіцяю. Але зараз ви Валі потрібні. Тому зберіться, добре? Ходімо до неї. Все, тепер працюємо не всліпу, датчики спрацювали. Потрібно відкрити двері. Макаров, бензоріз! Є! Бутовий, ще на генератор! Слухай! Потрібно нейтралізувати піною. Кутовий готовий. Так точно. Давай, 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 пішов. Макаров. Сосна 71, дякую. Макаров, до мене вони тут. Моменту виклику минуло понад 2 години. Це достатньо, аби отримати важке отруєння хлором. Тому рятувальники не знали, чи знайдуть ту родину живою. Стан дівчинки у ямі так само був невідомий, адже до неї ще досі не дісталися. Валя! Як ти там? Чуєш мене? Чому Валя мовчить? Вони що? Ну що? Вона у мене, тримаю! Жива? Пульс є, але дуже холодна, перемерзла. І ручка, здається, зламана, треба буде зафіксувати. Ну що там, чому не витягуєш? У неї зламана рука. Потрібна шина. Шину сюди негайно. Давай. Гліб, тримай! Вона мовчить! Говорила у тій рації, а тепер мовчить! Усе ти! Краще б ти з цієї війни не повертався! Та я сам не радий, що вижив. Ще й повернувся. З рогами до самого неба. Я не винна! Ти мене покинув на стільки років! Припиніть негайно! Я тут хто, а? Дайте якийсь знак! Макаров, вони тут! Так, я беру малу. Ярик! Ярик, двері! Ярик! Іди сюди, давай. Ідіоти. Так, мовченка. Нормально? Давай. Все, вона в нас. Вона тут. Є. Руку готуй, будь ласка. Боже, яка вона холодна. Все, можна двіра помалу. Ще трохи. Тримаю. Голова обережно, голова. Тримаю, тримаю.
Переохолодження, перелом, але все буде добре. Давай, підтягуй. Ага. Є, давай. Пробач, я більше нікого вас не скривджу. Та відстань ти! Ну що, солдат, себе в руках тримаєш? Добре, тоді ми ще побудемо з вами, щоб ви один одного не повбивали, бо знаємо вашого брата. Та я нікого не чіпатиму. Я отверзів. Я в нормі. Ні, Дмитре, ви не в нормі. Вам допомога потрібна. Ось, візьміть мої контакти. Навіщо мені це потрібно? Думаєте, вона мене підпустить до дитини після цього? Ви потрібні Валі. Пройдіть реабілітацію заради неї. Думаєте, моя мала мені пробачить після цього? Спробувати варто. Оксано? Вибачте. Розлучатися чи ні – це ваша справа. Але не позбавляйте дитину батька. Я на вас чекатиму. Дякую тобі, Анжела, за хорошу командну роботу. Ну все, Серега, давай. Так, командир, фура вже летить як фурія, значить хіміки відвезуть балони на полігон, ліквідують, а ми, може, по півосю, а? Окей. Гриня, а що там, а? Та що, все добре, відкачали втрьох, повезли до лікарні. Ну так, а що в цілому? Ну, кажуть, будуть жити. Слухайте, а мужик той молодець, всі дірки позакривав, дівчат позакутував. Ні, серйозно, він час нам виграв. Та отож. Макарова, а що ти там про півасик казав? Ні, ну я в принципі за. Шеф, ну чого? Ой. Так, хлопці, буде вам пиво після того, як складете обладнання, але безалкогольне. От так. Макаро, а я тобі казав, що з ним щось не так? Та бідося. Пиво безалкогольне, гумові жінки потім. Штовхай, котик! Господи, бідна дівчинка. Я як в ту діру зазирнув, то там темінь, як в могилі. А вона витримала. Ну, бачиш, що буває, коли батьки не можуть діти згоди. Молодці! Дякую за роботу. Ну, поїхали. Да. Допомога психолога ДСНС не була марною для тієї родини. Дмитро з Оксаною хоч і стали жити окремо, та терапію у психолога проходять разом. Дмитро перестав пити, знайшов роботу, помирився з донькою. Подружжя, яке того дня отруїлося випарами хлору, одужало. І незабаром у них народився здоровий хлопчик. Сам Віктор наразі не може похвалитися суттєвим поліпшенням стану здоров'я. Втім, погодився на курс експериментального лікування від розсіяного склерозу. Ви дивилися «Виклик». Будьте пильні та обережні і пам'ятайте, у кожної біди своя передісторія.